Про відбудову України детальніше поговоримо із Олександрою Азархіною, заступницею міністра інфраструктури. Вона зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Олександра, я вас вітаю. Добрий вечір. Пані Олександра, платформа електронної системи управління відновлення DREAM відтепер доступна, от, власне, інформація про всі проекти відновлення, подані українськими громадами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Насправді, ми почали над цим працювати рік тому, і початку у нас був транспортна інфраструктура, вже фактично електронний саме IT-тул у нас був готовий у листопаді 22-го року, і ми почали збирати в системі саме проекти громад. Окрім проектів громад, там також є проекти центральних органів виконавчої влади, також ми починаємо збирати проекти бізнесу, і дійсно нашим завданням є зібрати повністю інформацію фактично про потреби відбудови, про ті проекти, які вже знайшли фінансування для того, щоб мати таке, знаєте, інвестиційне портфоліо країни. Ви сказали слово контроль, але тут скоріше доречно говорити не про контроль, а про управління. Бо той масштаб відбудови, який у нас є, він без цифрових інструментів, це не тільки про прозорість, підзвітність і боротьбу з корупцією, це також просто про менеджмент. Сотні тисяч проєктів, і ми вже бачимо, вже 6 тисяч проєктів зібрали ми лише з громад, і це тільки початок. А скажіть, будь ласка, мова йде про громади, які постраждали від обстрілів, чи в цьому проєкті можуть брати участь абсолютно всі громади України? І насправді для нас дуже було важливим, щоб тут були проекти всіх громад. Тут нема такого поділу, ті, які більше постраждали, менше постраждали, тому що це є про усі інвестиції, які стосуються інфраструктури країни. Наприклад, в одній громаді велика кількість внутрішньопереміщених осіб, і вони шукають інвестиції на садочок або на якийсь медичний заклад. З іншого боку, звісно, що це в фокусі і найбільша кількість проєктів – це ті громади, які найбільше постраждали. Це також пов'язано з реєстром пошкодженого та знищеного майна, який у нас працює, і в якому ми якраз реалізуємо систему її відновлення, там, де надаються компенсації людям на дрібні ремонти. Тобто це такий механізм, який, знаєте, якщо прозоро він дав можливість бачити все по системі закупівель, то тут ми пішли глибше. Тут бачимо і те, як з'явився проект, як він був пріоритизований, чому цей або інший проект отримали фінансування в першу або в другу чергу, яким чином вже потім будуть вестися роботи, яким чином відбуватиметься контроль робіт. Тобто весь цикл інфраструктурного проєкту, він якраз буде доступний онлайн. Зараз у нас поки що там мінімальний механізм, мінімальна інформація, але вона теж дуже важлива. Це, по суті, така парасолькова система, якій ми якраз збираємо проєкти, бо, знаєте, можна було появляти у відбудову України як якийсь такий цілісний процес, там, де є, знаєте, там один кошик, в нього вливають, там, ви якраз назвали і Сполучені Штати, і Євросоюз, і так далі. Направду, це дуже багаторівневий процес. Наприклад, у нашому міністерстві 45 проєктів з міжнародними фінансовими установами, а всередині них ще сотня проєктів. І воно стосується десь громад, десь областей, десь державних проєктів. І так, то таким чином, якраз таки поклавши це в одну систему, ми хоч можемо навести якийсь лад в цьому процесі і забезпечити необхідну прозорість. Пані Олександра, а хто от має розробляти ці проєкти? Це спеціальні комісії державні, чи все-таки це от самі представники громад мають визначити для себе, що саме необхідно відновлювати, зробити необхідні там документацію і подавати вже? Так, саме так. Якщо ми говоримо про проекти громад, то це якраз таки їхня ініціатива, їхній проект. І тут важливий момент є, наскільки якісний буде цей проект, насправді настільки їм буде легше або важче отримати фінансування. Тому що зараз ми цю систему вже підв'язали під Державний український фонд ліквідації наслідків збройної агресії РФ. Це той фонд, який ми якраз таки управляє Міністерством відновлення, і там є те, що ми робимо по критичній інфраструктурі вже зараз, якраз нещодавно було прийнято необхідні постанови уряду. Там ми якраз таки передбачаємо обов'язковість внесення проєктів через систему DREAM, в тому числі ми там закладаємо пріоритизацію відбудови за методологією, яку ми спільно розробляємо з Світовим банком. І тобто тут така у нас є цілісна система, і повторюся, це саме ініціатива і проєкти громад. Але ми також бачимо, що через цю платформу і громади, і майбутньому бізнес зможуть побудувати систему, коли вони зможуть шукати собі інвесторів, не тільки якихось там Світовий банк, Євросоюз і так далі, в тому числі приватних інвесторів, в тому числі якісь менших донорів, які будуть розглядати їх на такі, так званому банку проєктів. Тобто для нас була можливість надати для громад дуже важливо, щоб напряму бачити і комунікувати фактично з усім світом.
А наскільки, от на вашу думку, ця програма має полегшити пошук потенційних інвесторів для відбудови громад? Тому що раніше теж були різні програми, і закордонні інвестори допомагали. Але я розумію, що це геть інша програма, геть інший підхід. Так, саме так. Дійсно, ми бачимо, що завдяки тому, що це вже ця система є такою масштабною, фактично в ній буде інформація про всю відбудову України, незалежно від форми власності і так далі. І завдяки тому, що ми вже закладаємо туди інституційну необхідність внесення інформації, тобто ми хочемо зробити її, не знаєте, настільки обов'язково, скільки такою, що без якої неможливо буде працювати з інвестиціями по відбудові, тому що тобі просто буде незручно, ти якби випадаєш з спільного інформаційного поля. Тобто для нас було фактично дуже важливим почати презентувати цю систему саме в Лондоні. Наші співробітники презентували всім учасникам. Якщо чесно, не було жодної зустрічі, жодного виступу там, де ця система не була згадана, тому що наші партнери вже доволі добре знають, які успіхи українці мають по цифровим продуктам, і Дія всім відома, все таке інше. Тобто щось таке десь і очікували. І ми бачимо, що і донорам це дуже важливо. Тобто на зараз навіть є ситуації, коли, скажімо, в одному садочку в області Київській була проблема, що 5 донорів внесли цей садочок в список відновлення. Один донор 5 місяців, другий донор 3 місяці розглядав, там вносив якісь там погодження і так далі. Висновку повне таке, знаєте, накладання і відсутність координації. А таким чином вони отримують інформацію, коли чітко видно, ага, тут Європейський інвестиційний банк фінансує, тут, скажімо, там Державний фонд регіонального розвитку, тут, скажімо, є кредитні кошти від Британського експортного агентства. І таким чином це і інвестор допомагає. І ми очікуємо, що завдяки такому широкому висловленню цієї системи, завдяки тому, що вона почне поступово використовуватися не тільки Українським фондом ліквідації наслідків збройної агресії РФ, але також партнерами, то це просто знову би, знаєте, таким щоденним інструментом робочим, як для громад, так і для міністерств, так і, власне, для партнерів. Наскільки я правильно почув, то вже більше 600 є проєктів, да, громад, які вже зареєстровані. 6000. А, вибачте, 6 тисяч. А чи є вже потенційні от інвестори або донори, які готові от просто зараз вкладатися і відбудовувати? Насправді тут у нас є робота, яка ведеться з перших днів війни. І насправді відбудова почалася ще у 22-му році. Просто у 22-му році це був фокус на найбільш таких проєктах виживання. Це коли ми ремонтували зруйновані мости, це коли ми там терміново замінювали якісь вікна і так далі. Ми всі українці бачимо, що відбудова, по суті, для нас є частиною нашого спротиву. Тому і проєкти, які є в тому числі в системі, вони частково є ті, які вже фінансуються або реалізуються. Ми також провели експеримент і почали вводити туди не тільки проекти фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ, який якраз тільки отримав і постанови уряду, і отримав підтвердження бюджетним комітетом, тобто якраз ось-ось почнуться там близько 400 проєктів, з яких більшість якраз проєктів громад, вони в цьому році вже почнуть втілюватися. Це один момент. І якраз таки ми очікуємо, що буквально 1-2 місяці на формальні процедури, і у нас вже теж більше буде об'єктів такого, знаєте, будівництва по країні. Але є другий момент. Другий момент пов'язаний, наприклад, з проектами Європейського банку інвестиційного розвитку. Вони якраз почали фінансувати українську відбудову теж ще минулого року і запустили ряд нових проєктів в цьому році. І ми також попросили їх внести всю інформацію в систему, і таким чином там вже те є, те, що фінансується. Тобто, фактично, якщо говорити про готовних інвесторів, ми перш за все говоримо про інституційних сильних державних партнерів. Тобто це міжнародні банки, Світовий банк, ЄБРР, ЄІБ. Саме такі гравці. Далі я розумію, що це будуть якраз такі входити такі гравці, як USAID, UNDP. Тобто на цьому етапі це більше інститути. Однак ми теж сподіваємося побачити велику кількість так званих невеликих донорів, але які роблять великі справи по всій країні. Поки що якраз теж їхня діяльність, вона відома, але ніде немає інформації, де хто що зробив от зараз. І тільки завдяки поступовому наповненню системи ми цю інформацію теж зберемо. Пані Олександра, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це була Олександра Азархіна, заступниця міністра інфраструктури.